До Нового року лічені дні, значить треба дивитися країну у Новий рік. І це легко зробити, адже воно... Просто зараз на TET ООН – прем'єра, яка має бути в житті кожної людини. Далі країна у Новий рік. Тому що Новий рік. В ефірі «TET розсміши коміка». Далі ООН – прем'єра. Наші друзі-делегати обговорюватимуть серйозну тему – батьки та професія. Професія та батьки. Просто зараз на TET розсміши коміка. Нові спроби, нові жарти, тільки коміки ті самі. Далі прем'єра ООН.